Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Для тих, хто вже заплутався у всіх цих моделях та чіпсетах, нагадуємо, що основними особливостями чіпсету Intel B760 є підтримка інтерфейсу PCIe 5.0, що робить цей найновіший стандарт доступним для масового користувача, та можливість розгону модулів ОЗП стандарту DDR5 до недосяжних для попередника B660 частот. Нещодавно ми знайомились з однією з моделей на цьому чіпсеті із найдоступнішою для пересічного покупця лінійки MSI Arsenal Gaming. Компактно MSI Mac B760M Mortar Wi-Fi. Сьогодні ж ми протестуємо ще одне рішення з цієї лінійки, але вже у форм-факторі ATX. MSI Mac B760 Tomahawk Wi-Fi. Знайти цю материнську плату у продажу ви можете за ціною 8300 гривень або ж $223. Тепер давайте поглянемо, які технічні характеристики має піддослідна материнська плата. Картонна упаковка, у якій постачається материнка, має середні розміри та чорно-сіре оформлення, характерне для лінійки Mac. На звороті коробки можна побачити опис усіх її ключових особливостей і переваг та структуру панелі портів. Комплектація тут досить скромна. У коробці ми знайшли один кутовий SATA кабель, одну IZ M2 кліпс для кріплення M2 накопичувача, антени для Wi-Fi модуля, набір наліпок, посібники для користувача. MSI Mac B760 Tomahawk Wi-Fi виконана у темній гамі з текстолітом чорного кольору. В цілому вона має досить строгий дизайн. З переваг відзначимо збільшений радіатор охолодження та наявність трьох високошвидкісних слотів для M2 накопичувачів, кожен з яких має радіатор охолодження. Заводське RGB-підсвічування на платі відсутнє, але користувач без проблем зможе побудувати своє за допомогою роз'ємів LED RGB Header. На звороті плати знаходиться стандартна опорна пластина процесорного роз'єму. Цікавого відзначимо три маркери білого кольору, які вказують місця на платі, де обов'язково потрібно прибрати втулки на корпусі. У нижній частині плати розташувалися колодка підключення аудіороз'ємів передньої панелі, роз'єми для світлодіодної стрічки та ARGB, контакти скидання BIOS, роз'єм для Thunderbolt 4, роз'єми датчика відкриття корпусу, контролера налаштування та для підключення спікеру, а також колодка підключення кнопок і індикації фронтальної панелі. Тут же розмістилися дві колодки для активації портів USB 2.0. Правий край плати також не обділити корисними елементами. Тут розпаяні два вертикальних роз'єми. Один для підключення порту USB 3.2 Gen 2 Type-C, а інший для USB 3.2 Gen 1. Біля чотирьох портів SATA 3 розташувався роз'єм для підключення модуля TPM. А от ближче до верхнього краю можна побачити діагностичні індикатори та ще одні роз'єми для світлодіодної стрічки та ARGB. Поруч розміщені 4 DIMM-слоти для встановлення модулів оперативної пам'яті стандарту DDR5. Фіксатори є з обох боків. Підтримується ОЗП із частотою понад 7000 МГц, а максимальний загальний об'єм може становити 192 ГБ. Для розширення функціональності є три слоти – PCI-Express 5.0X16, PCI-Express 3.0X4 і PCI-Express 4.0X1. Підсилений і готовий надати 16 ліній тільки верхній слот, а нижній зможе запропонувати лише 4 лінії умовно застарілого PCIe 3.0. Слоти для M2 накопичувачів на платі розміщені таким чином. Перший з них знаходиться над верхнім PCIe X16, а два інші – під PCIe X4. Верхній підтримує пристрої довжиною до 110 мм, а два нижніх – до 80. Усі вони працюють у режимі PCIe 4.0X4, хоча той, що розмічений під чіпсетом, також підтримує M2 SATA. Для їх охолодження використовуються два окремих радіатори, один з яких подовжений і накриває зразу пару накопичувачів. Вони мають термопрокладки та кріпляться за допомогою гвинтів. Ще система охолодження материнської плати включає радіатор на чіпсеті та пару алюмінієвих радіаторів на елементах підсистеми живлення. Під час тестування 20-потокового Intel Core i5-13600K, у котрого турбобуст TDP становить 181 Вт, ми побачили такі температури у елементів материнської плати. Як бачимо, кількості та розмірів радіаторів цілком достатньо для ефективного охолодження компонентів плати.
Живлення процесора реалізоване на базі двох восьмиконтактних роз'ємів ATX12V, що дозволяє використовувати навіть топові рішення Intel 12 та 13 поколінь без обмежень за енергоспоживанням. Здійснюється воно за 12+1+1 фазною схемою для обчислювальних ядер і додаткових вузлів з показником номінального струму до 75 ампер. Елементна база плати складається з твердотільних конденсаторів, феритових дроселів та мікросхем Renesas. За напругу на вбудованому в процесор контролері пам'яті та оживлення підсистеми введення-виведення чіпу відповідає Monolithic Power System, розрахований на 70 ампер. Підсистема оживлення процесорних ядер керується чім-контролером Renesas. Мультиконтролер на платі представлений мікросхемою від Nuvoton. Підтримку мережевих з'єднань забезпечує LAN-контролер Realtek, здатний передавати інформацію зі швидкістю до 2,5 гігабіт на секунду. А за роботу Wi-Fi та Bluetooth відповідає Intel Wi-Fi 6E AX211, що підтримує Wi-Fi від 4 до 6E. Зона аудіо відокремлена від основної частини текстоліту і представлена восьмиканальним HDA-кодеком Realtek ALC897 та аудіоконденсаторами. А щоб уникнути перешкод, викликаних електромагнітними наведеннями, використовується технологія екранування звукового кодека. На інтерфейсну панель материнки виведені всі актуальні порти, серед яких 4 USB 3.2 Gen 2, 1 Type-C і порт HDMI 2.1. Для реалізації активного охолодження плата має 7 чотирьохконтактних роз'ємів з підтримкою щім-регулювання швидкості. Один з них слугує для системи охолодження CPU, один призначений для під'єднання помпи, а 5 інших – для корпусних вентиляторів. Материнська плата використовує сучасний завантажувач MSI Click BIOS 5 на основі графічного інтерфейсу UEFI, який дозволяє здійснювати налаштування за допомогою миші. Функціональні можливості BIOS дозволяють не лише оптимально конфігурувати систему, налаштовувати режими роботи кожного вентилятора, а й здійснювати розгін ОЗП. Маємо легкий доступ до вибору доступних XMP профілів, незалежно від обраного спрощеного EZ Mode чи повноцінного Advanced Mode. Для моніторингу системної інформації можна використовувати спеціальну вкладку Hardware Monitor чи коротке зведення у верхній частині вікна, яке буде відображатися при виборі будь-якого розділу. У якості альтернативи маємо можливість моніторингу системи та здійснення налаштувань безпосередньо із операційної системи за допомогою додатка MSI Center. Під час стрес-тесту в CPU-Z частота зафіксувалась на стабільних 5,1 ГГц для високопродуктивних ядер та 3,9 ГГц для енергоефективних при напрузі 1,274 вольта, яку фіксує AIDA64. Більш вимогливий стрес FPU в тій же AIDA64 трохи зменшив частоту високопродуктивних ядер та напругу на процесорі – 5 ГГц при 1,262 вольта. Частота енергоефективних ядер при цьому залишилась 3,9 ГГц. Тротлінгу помічено не було. Вся система при цьому споживала 260 Вт. Моделі оперативної пам'яті DDR5-6000 Kingston Fury Beast RGB під час тестування вдалося запустити на частоті XMP профіля, а також розігнати до 6400 МГц без зміни таймінгів. Для перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання. Система з материнською платою MSI MAC-B760 Tomahawk Wi-Fi добре впоралася з усіма проведеними тестами. А продуктивний та гарячий 14-ядерний Core i5-13600K весь час працював стабільно. Виходячи з результатів тестування, можемо сказати, що MSI MAC-B760 Tomahawk Wi-Fi відповідає більшості вимог для практичної сучасної системи, показує гарні температурні значення та має усі необхідні інтерфейси, такі як PCI-Express 5.0, Wi-Fi 6, USB 3.2 Gen 2 Type-C. Ну і, звичайно, роз'єми для високошвидкісних M2 накопичувачів на цій платі присутні у достатній кількості для більшості користувачів, та ще й усі мають радіатори. Із трохи спірних моментів відзначимо хіба що використання аудіокодека Realtek ALC897, котрий характерний для більш бюджетних материнських плат. Так, якості звуку вистачить для більшості користувачів, проте хотілося б краще. Та й материнська плата завдяки цьому тільки б виграла та змогла скласти серйозну конкуренцію більшості значно дорожчих рішень.
У підсумку, MSI Mac 860 Tomahawk Wi-Fi – це добротна і досить збалансована модель середнього класу, яку цілком можна розглядати в якості платформи для оптимальної ігрової системи. Свої враження від материнської плати і огляду на неї можете залишати в коментарях під відео. Дякуємо за увагу і вподобайки! Обов'язково перевірте, чи підписані ви і на цей канал. До зустрічі! Все буде Україна!